У Чернівецькому районі трапилися дві аварії. Є загиблий та постраждала. Так, автомобіль, яким керував 44-річний мешканець села Нові Бросківці, з'їхав у кювет та перекинувся, оскільки водій не впорався з керуванням. У результаті кермувальник загинув на місці від отриманих травм. Інше ДТП сталося у селі Черепківці. 27-річний житель Тернопільщини під час водіння автомобіля збив 57-річну велосипедистку. З численними ушкодженнями жінку госпіталізували до лікарні.